На оболоні біля парку Наталка пірнув у воду і столичний мер Віталій Кличко. Компанію йому склали більше 30 керманичів інших міст, а також очільники столичних районів, заступники голови КНДА, народні депутати. Скупалися і чимало мешканців Оболонського району. Чисто вам як водичка? Мокра. Тепла і мокра. Тепла? Що тепла? Серйозно? Зараз тепла, була холодна.